Так, друзяки, всім привіт! Давно не бачились. На дворі пустився дощ. Ну і так, не холодно, а, грубо говоря, як весною, тепло. Но все одно ми тут підтаплюємо. Сьогодні не з утра топили, а так, оце ось буквально час назад підтопило, щоб просто тепліше було і двері відкрили, бо аж жарко. Значить, дивіться, по нашим поросенкам. По моїм наблюдінням, тут так виборочно в когось почався понос. І то я так особо не бачу, утром бачу, що в когось в оцій клітці, по-моєму, в когось одного чи в двох. Оцій нема, по-моєму, так? Да? В цій немає і тут в когось одного. Теж нема, а тут, так? Да? Ну, коротше, отак, бачите, виборочно. Десь там хтось одне дресне, десь там. Тобто на таке ми внимання особо не обращаємо. Тому що, ну як би воно буває, понятно, в них переход уже на твердий корм, вони ж молоко не п'ють, воду п'ють, корм їдять, по-любому в кого де щось буде. Ну це, я вам скажу так, незначительно. Ну а в принципі отак ось пройшов отьом, забрали поросят, це вже скільки вони в нас днів тут, Вік? Субота. Субота, а сьогодні в нас четвер. 5 днів. Ну от, оце... І ще, мабуть, дня 4, поки таке буде тускло, ну, поганенько їстимуть не дуже, там те все. Не плачуть за мамою. Ні, вже за мамою не плачуть. Ще днів 4-5, а потім почнеться в них бойні, ігри, і почнуть хорошо їсти. Корм я їм уже гилю на повну катушку того, що, ну, під'їдають хорошо. Вони зараз буквально там через недільку вже почнуть сильно так в рості йти. Це ж поки в них пройшло, це яма ця, після мамки, стрес, все. А так, зараз почнуть восстанавлюватися. От так, друзячки, підтаплюємо і також мені... Та може не треба, Вік, бо і так он жарищ, я рядом стою. Стою, ого. Бачите, як жаряка держиться і воно... Жар, отак кидаємо по одній дровинці ось і все. Бо більше не треба, бо потім не всидиш. І їм тепло, і нам хорошо. Підтаплювати треба по-любому. А якщо б це зараз були морози, а не плюсова, зараз у нас, по-моєму, плюс 7. А був би мороз, з утра простаплювали. І також я купив сюди на двері утеплітель. Бо це я утеплітель робив, не знаю, года, мабуть, це ще Віка оббивала, я помню, года 3 назад, да, Вік? Це ти тут оббивала і на тому сараї, де свиноматки. Оце ж Віка так акуратно все обійшла, била. А потім якась здорова свиня вийшла і побривала внизу, то ми отак ремонтували. А я купив 2 метри на метр нового утеплітеля і 10 мм товщина. Ми не будемо цей убирати, а той просто наверх наб'єм. Я взяв на скоби на степлер 15 мм. Я думаю, вони поб'ють, достануть і буде хорошо, тепла дверь. Бо все одно дивлюся, що з понеділка почнуться потихеньку морози. Там мінус 2, мінус 3, ну отаке, ну все одно ж морози. І також, що у нас іще по новостям, друзяки. А київлянки то нашої вже нема. Вчора приїжджав один, ну він не перекупщик, він, коротше, не бере живим весом. Він каже, давай попробую, я його так знаю, він мене знає, ну давай. І отож ми так договорилися, і він взяв свинку, київлянку, і, коротше, сьогодні реалізує її. Ну, дай Бог, щоб в нього все вийшло. Спрашував, яке сало, він каже, сало на спині і сантиметра немає. Жира практично внутрішнього теж немає, одне м'ясо. Ну, вона, во-первых, я поросят відлучив, і... Якби вона зразу зірвалася там через кілька днів, не їла почти неділю, вона і так похудала, а то ще не їла, і виходить, що вона така, одне м'ясо. Коротше, забрали нашу київлянку, осталось тільки одні воспоминання від київлянки. Ну, також в нас треба ще буде потім в будущому обіз'янку, будемо так само її убирати, і нюрку. А це вже бігають, оце веселяться, це вже... Трошки відходять, вже не пискотять, а вже потрошку відходять, тому що, ну, вже поняли, що
вони вже будуть без мамки, їм треба ставати самостоятельними. Хороші такі, грайливі, жопки чистенькі, під хвостиками чорного нема залипшого, значить все хорошо. А що мені треба? Мені саме головне, що? Щоб не дристали та хорошо їли, та й все. Ну, понятно, убирати у них треба, тоді буде чистенько. Бо є, я що так кажу, бо якщо люди дивляться, вони думають, що в свиней завжди так чисто. Ну, тобто, от дивиться людина, показує поросят, і вона думає, що в них завжди так. Тобто десь вона, якщо в туалеті сходить, десь там в уголочку, і це практично не видно. Ні, такого не буває. Треба убирати, треба чистити, треба за цим всім слідити. Їм пофіг, де ходить туалет. І вони якби особо не люблять, щоб у них було чисто. Вони люблять грязно. І ці вік розбігалися, ці коричневі. Еті, Катя! Інтересні, як малі, дуже інтересні. Так, пішли в здоровий сарай управлятися і розкажу вам, і покажу, в нас появилася Гіта і Зіта. Це, друзяки, вчора цілий день відкрита центральна дверь посередній, в середній клітці. І сьогодні цілий день відкрита дверь середня. Того, що на дворі плюс 7, плюс 8, а утром я управлявся, глянув, а там 27. До 30 градусів. Зараз гляну, да. Та я ось отут гляну, в мене ж. Отут градусник. Ось бачите, і тут висить. І там, в мене везде градусники. Плюс 7 показує. Плюс 7 градусів. А тут поперегорало, тільки та робить. От плюс 7 градусів, і там дуже жарко. Якщо буде літом, отаке поголов'я, я сьогодні думав, це там буде. Ну хоча ж, да, вікна можна зараз відкривати. По чуть-чуть, а так усі, знаєш, і воно буде нормально. Ну, в принципі, двері відкрили, то воно хорошо там, сухо. І ще моє наблюдення, яке, ну, то хай я потім про той сарай буду знімати, і я зрозумів, чого там постійно тепло, сухо і немає сирості. Я це все вже зрозумів, оце тільки зрозумів. Ну, ще треба убедитися. Ну, хай я наступний ролик буду знімати, я вам все розкажу і покажу. А так, двері, оце як жарко, двері відкриваємо. Представляєте, до 30 градусів в сараї. Це просто, наскільки він теплий. От і є, що як мороз, там ото саме менше, скільки я бачив, 19 градусів. Це як морози були, 9-10 градусів тоді. Он уже кричать. Ось пошліть, просто покажу, як кричать. Оце ж вони тихо, тихо, типа ж притихли. Так, заходимо управлятися. Як це все відбувається? Ось отак ми заходимо, включили світ вечором. Зараз ці будуть кричати. Всі після тьома мовчать. Дивіться Гіту і Зіту. Гіта. Зараз у них поубираю заодно. А, Вікі кажу, давай зараз будемо управлятися і знімати відео. Вона каже, яке? Ну, кажу, покаже малих поросят, і я буду зачищати, а ти мене будеш знімати. Вона каже, ой, такі відео я б кожен день би знімала. Так же ж Віка чиста, а я якби на кормовій базі, а вона на зачисній. Оце, друзі, щоб ви знали на будущее. Ота темненька Гіта, оце світленька Зіта. Це Гіта і Зіта від київлянки. Маму їхню забрали, уже розпродують. А вони з хвостами, бачите, які красиві, і за дочки, і фігурки які хороші. Но на самом деле свині, ну такі, безпонтові. Ну як би, красиві, а толку немає. Такого толку не буде, як, допустим, в оцих свиней. Ось безім'янна. Зараз я їм дам. Дивіться тепер, як я даю. Стоять! Сить! Пить!
Тюльпанша. Есть. Барашка. Барашки трошки більше даю, бо в неї скоро опорос. Їй воно треба, щоб більше хай їсть. Безимянна. Безимянна. Їж. Пожалуйста. Гіті, звіті не будемо насипати, у них багато. До волосинки тепер пішли. Волосинка. Опа. Все, оце панікюри цього сарая зараз зайняті. Паніки особо ми наблюдати далі не будемо. Но другим цим спокійним дамо. Бо тут же ж треба їм дати, в усіх треба управитися. Зараз по обіз'янці пробіжимося, зараз я візьму відро ще одне. Оце, оте одне відро, що я роздав. Ось друге і третє. І то це ще й, мабуть, ну й багато. На. Ти і так погано їсиш, видать, зараз гуляти вже будеш. Кузьма, пожалуйста. Следующая сестра Манюні. Пожалуйста, на. Дуже погано їсть. Вони, видать, оце ще загулювати будуть. А ну. А, починається, бач. Ну, ми не будемо оставляти їх на свиноматку. Ні Манюню, ні Манюніну сестру, ні дочку київлянки. Це все молоді після одного опороса. Їх будемо потім позже убирати. Молоді свинки. Зараз, Нюрка. Лапку піднімай, зараз будемо насипати тобі. Бач, не їдять, Вік. Оце загуляли. Сто пудов. Он не їсть київлянка, не їсть Манюня, оце ж все, починають загулювати. А як треба, так фіг загуляють. А як не треба, рішили їх не оставляти на свиноматки. На. А, правильно, це ж п'ятий день поросят, як ми зробили, оце ж вони починають зараз. І ця щось ходориться. А ти що, теж? Ось отут реальний вес більше 300 кілограм. Оце отут. Більше 300. На, Манюнька, тобі. Тоже, у них в кормушках в усіх є, вони просто... Ні, вони просто що не голодні. Оце ось відро не треба, лишнє. Воду набирати не будемо, бо утром набирали повний бак, вони не випивають. Це як вони кормлять поросят, то п'ють, да. Тепер далі. Погнали. Саме легко, як оце нема тут поросят і нема преград. От так чистим. Ага. Диви. А як треба, фіг загуляють. Оце як не треба, рішили не оставляти все, всі гуляють. Кузьма. Бачите, оце за день. За день скільки понавалював. Але якщо убирати, воно небагато. Тут убрали ми в гіти і зіти, йдемо далі. Обіз'янка. Ідемо далі, Нюрка. Бачите, як добре тут убирати? Особливо, як свиноматка назад упирається і ходить в туалет, взагалі
Хорошо, а от як, допустим, Манюня, отак погано, вона під себе ходить і зразу на те ж і сідає. Віка, одне ти. Що ти тикаєш, Вік? Я ж не знаю. Показуй мені, де треба убирати. Пропусти. Та що я пропущу? Ну, я ж теж знаю. У мене просто моя задача кормова база. Я іменно по кормюшці. А Віка вже на підчищанні. Ось вчора тут була київлянка. Я її я відкрив. Вона нормально пішла, ще й корм не доїла. Треба тут теж повимітати. Бачиш, скільки павутини, Вік. Оце ж все треба буде повибирати. Бачите, все сухе. Павутина все сухе, сирості тут нема. І я відкрив двері, вона спокійно вийшла, дійшла до... Да, вона дійшла до дверей, до виходу, а далі все не йде. Вернулася і опять туди, вертається, не виходить все, ото я уже метод виварки, і ото вивели, і нормально. Барашка, дай Бог, все хорошо. Давай далі. Що, барашки нічого чистить, да? Не вспіло ще. Оце за день, оце ми утром управлялися, а це ж вечір за день. Также, друзья, я що хочу сказати, от дзвонять Віки моєї, ну там дзвонять же, кому ножі треба, кому там по заказам сало, м'ясо, сало з часником, смалець. І є просто люди дзвонять, там здрасте, я от, мені ж скільки год, хочу зайнятися свинками. А Віка йому каже, та може ви подумали хорошо? Може, не спішіть, обдумайте усе. А він каже... Не легкий це труд. Ну, не легкий труд, а він же й каже, а чого так, чого ви так кажете, що не легко, вас подивиться все так. А Віка каже, не легкий труд. Ну, труд не легкий, це однозначно, ну, все одно, от ви дивитесь, воно красиво дивиться. Я пройшовся ось зараз ще, а, вже все, да? А, вже все. Оце все, зараз тачку заберу. І ми управились, да. Я сам удивлений, що вони небагато понавалювали сьогодні. Це одне. Ну, діло в тому, що поки це все запустиш, весь процес, це ж у нас п'ятий год. П'ятий год, ось 5 год буде через місяць там. Буде 5 год, як ми купили першу пару поросят. І оце ж ми там строїлись, я вже це розказував, але опять повторюсь, строїли цей сарай, строїли на щелях, строїли ангар. Це все за ці 5 год, да, там був якийсь оборот, собирали, відкладували, опять щось строїли, ну і самі ж можемо щось построїти, щось зварити, не без цього, як-не-як, щось теж розуміємо, так? Якщо ви вже надумали зайнятися от іменно свинями, тоді вам треба понять одне, що вам треба перший год або там півтора года гроші просто вкладувати. Вкладувати на самих поросят, на кормову базу, на якісь там може проблеми возникнути. Тільки вкладувати, доходів не буде. Тобто ви... Да, усе. Якщо ви надумали зайнятися, значить, навіть года два не думай про доходи від слова взагалі. Да, воно там кажеться, свиня поросилася, ви продали, це ж гроші. Ні, це гроші, які опять треба туди вкладувати. І так везде. А потім вже, да, як вже наберете оборотів, що вже і свиноматки, от корма багато, тоді вже друге діло. А поки года два, навіть це тільки вкладувати, вкладувати і вкладувати. Другого... Зараз свою лопату візьму. Другого бути не може. Потім також насчет, як краще продавати, здавати або самому продавати. Саме легше це здавати. Це ума багато не треба. Позвонив, договорилися за ціну, ну, наприклад, 75 гривень, чи 70, чи 80, чи 90. Договорились, люди приїжджають і купляють молодих, ну, там 150. 150 плюс свинок на откорм. Це понятно, саме лучше.
А, буває таке, що люди хочуть самі зайнятися реалізацією. Ну, к примеру, як у нас. Це ще тяжелей, чим саме свиноводство. Реалізація самому. Це теж труд дуже тяжелий. Кажеться, та що там позвонили, ти запечатав і продав. Ну, якщо так подумати, то да. А на самом деле, то не все воно так легко, як кажеться. А теж здавати теж можна, я вважаю. Ну, як здорове поголов'я, то можна здавати. А як в мене тут дивиться ні на що, ну що тут здавати? Ми вже теж думали, може зайнятися ковбасу свою робити, там, чи копчення, там, чи якісь тушонки, чи ще щось робити. Ну, якби варіантів уйма, бери та й роби, але його ж все треба робити, а воно і так вистачає роботи. Ну, щось будемо думати, звісно, не без цього. По-любому, щось треба думати, щось треба рішати. А так, звісно, да. Ну, якщо у вас є місто, якщо у вас все дозволяє, то займайтесь, ну тільки не іменно, що зразу будуть гроші. Грошей зразу не буде. Гроші приходять потім, коли у вас вже все набрані обороти. Коли отаке будете робити, тоді й приходять гроші. А так, я ж знаю, що таке заробітки, що таке робити там. Я ж помню по собі, там об'єкти, об'єкт за об'єктом. Один об'єкт інтересний, другий ще інтересніший. О, у нас там 2-3 об'єкта. Робимо. А воно то там щось не так, то там гроші надають, то там переробляйте, то там мене не устраює, то ще щось. Ой, йо-моє. А так, звісно, ходиш, як я, не клятий, не м'ятий. Хто мені скаже, що не так щось прикрутив? Кузя чи що? Кузя нічого не каже. Чи Зіта? А тепер завозимо тачку для навоза. Помните, ми робили її? Кстати, дуже хороша, але хтось підписників написав, що дуже задерли передній борт. Оцей. Да, 100% він прав, навіть не обсуждається. Не висипається в усе. Ну, перевернув більше. Зато більше влази, якщо там ми буває тут убираємо, там солому стару убираємо. Ну, зразу ці тачки вивозимо. Нормально. А так, любе діло, якщо його хоч трошки любити і цим займатися, не іменно, що ждеш зразу прибилі, воно буде результат. Результат по-любому буде. Так і я, тут аж почав займатися. Ну, думав, ну а що тут заробляти? Ну, що поросят продасиш. А так, ну як виростеш, думаю, та це ж виростить їх ще треба, викормити. На чому ті заробітки? Це я як тільки наче, думаю. Які тут заробітки? Другі кажуть, вигодно, хто каже, не вигодно. А потім я зрозумів, що все воно буде, тільки не зразу. Давай я оберу їх відро. Все воно постепенно. Є люди, займаються. Оце, бачите, лишнє осталось. Завтра візьму сюди тільки 2 відра, а ця половинка їй хватить. І то, вон, не їсть. Сестра Манюні не їсть. Ну, ця дочка київлянки їсть. Оце вже все. Можна завтра їх покривати. Ну, не будемо покривати. Обіжанка в нас покрита, якщо все пройде опорос. Хорошо, то
Її теж будемо убирати. Повністю міняти всіх свиноматок. Вона їдала. Все, починаємо кричати. Тюльпанка. Тюльпаночка. Тюльпаночка. Ми ще їх глистогонили, вони бояться, в шию уколи робили, бачите? Ото в шию, чиж. Ну, а так оце і все, ось я управився. Поки ви дивитесь, оце скільки уходить управка на цей сарай. Це якщо немає поросята. Якщо поросята, то, звісно, кожному в кожній клітці воду поміняй, просліди, а буває прокалювати треба, а буває дрищуть, ще щось. Ну, а зараз оце ми вважаємо, це найлегше, це зараз, да? Убрав і все, поросят нема, нічого нема. Ну і опять же, тут якщо посчитати, що раз, два, три, чотири, п'ять штук оці уберемо, що зараз в станках стоять, оці п'ять не буде. То тут і дивиться, Ніна, що... А чо чотири? А як? Є ж теж не буде обіз'янки. Ну не зараз позже, так. Да. Тут і дивиться, Ніна, що... Ну, а потім візьмемо туди опять свиноматок і так потихеньку. То й все так. Оце вони поїли і будуть кричати, скільки я тут ходитиму, щоб опять давав. Бачите, теж укол робив. А що воно поцарапалось? Поцарапалось десь, так. Да. Вони ж галадрасять. Та бачу вон, так. Да. Десь поцарапалось, вони ж галадрасять тут. Коротше, отак. Ну, а гітка і зітка, хай ростуть, я не знаю, коли ми їх будемо убирати. Хай ще виростуть, да? Головне, у них виходить зіта. А гіта у зіти на підхваті постійно. Да, гітка. Все одно більш ручна і така спокійна гіта, а зіта така дикувата. І бачите, у них морди які длинні, витягнуті такі писки. Це ж еті. Поміж Петрена є. Длінноморді такі. Красиві такі, вроді би все хорошо. Вон. І ложбинка на спині, і задки виділяються. Оце свині. А на самом ділі хужого в откормі я ще не бачив. Так, зай, все, будемо ходити. А, це ж ми завтра ріжемо, да? Ой, йо-моє, треба ж балон зараз ще поїхати сьогодні заправити, да? Як не одне, так... На! Квекаєш. Квекаєш. А ви не квекайте. Все. Всім, друзі, спасіба за вашу драгоценну увагу, ставимо все вверх, пальці вверх, все вверх, підняв, обняв, заплакав.